Миколаєві знову не відбулося засідання 49-ї сесії Миколаївської міськради. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич вийшов з партії «Об'єднання Самопоміч». Миколаївські рятувальники нагадали містянам про правила безпеки під час новорічних свят. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич більше не член політичної партії «Об'єднання Самопоміч», від якого висувався на виборах міського голови. Про це мер повідомив сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук, а також під час брифінгу в міськраді. Це продиктовано моїм бажанням сьогодні бути людиною, яку не пов'язують з якимись політичними впливами, течіями та будь-якими іншими напрямками прив'язки до будь-якої політичної партії, особливо під час формування бюджету міста Миколаєва на 2019 рік. Особливо перед тим, що в нас у 2019 році планується дуже бурхлива діяльність, а саме вибори президента України, а також депутатів Верховної Ради, аби не було будь-яких питань щодо моєї заангажованості або будь-яких впливів на виборчі процеси в місті Миколаєві. В Миколаївській міськраді з запізненням в одну годину розпочалося друге пленарне засідання 49-ї сесії Миколаївської міськради. З 54 депутатів зареєструвалися 30. Сесія розпочалася об 11-й. В порядку денному земельні питання. Депутати продовжили обговорення питань, які не розглянули під час першого пленарного засідання 13 грудня. Нагадаємо, протягом двох годин депутати вносили зміни до порядку денного, не дійшли згоди та оголосили 30-хвилинну перерву. Після неї обговорення змін тривало ще 2 години. Загалом депутати провели в сесійній залі близько 6 годин. І о пів на п'яту міський голова Олександр Сінкевич оголосив наступну перерву. 13 грудня не було проголосовано жодного питання в порядку денному. Після години засідання через відсутність кворуму сесію перенесли на завтра на 11 годину. Сьогодні співробітники Головного управління Державної фіскальної служби прозвітували, скільки людей задекларували своє майно за останній рік. Миколаївська область зайняла 2 місце в Україні. За 2017 год почти 40. За 2017 рік майже 43 тисячі громадян подали декларацію про доходи. Вони задекларували майже 900 мільйонів гривень. Близько 74 мільйонів гривень було задекларовано до сплати в бюджет, у тому числі в міський бюджет і місцеві бюджети. Місцеві бюджети, можна сказати, з цієї суми отримали майже 40 мільйонів гривень. Це достатньо серйозна сума для виконання цих програм, котрі є перед органом місцевого самоврядування на сьогодні. Людмила Гетьменець говорить, у загальній кількості громадян, які подали декларації, найбільше складають фізичні особи, а не підприємці. Близько 37 тисяч громадян подали свої декларації у зв'язку з тим, що вони отримали дохід від самостійної обробки землі, котра є у їх власності, від продажу сільгосппродукції, котру вони самі вирощували. Загальна сума доходу, котра була ними задекларована, це майже 300 мільйонів гривень. Такими громадянами задекларовано до сплати бюджету близько 50 мільйонів з доходів фізичних осіб і 4 мільйони військового збору. Другі за важливістю або по структурі декларування доходів громадян – це доходи, котрі отримали громадяни від продажу або обміну об'єктів рухомого і нерухомого майна. Більше 1500 громадян задекларували близько 200 мільйонів доходів від таких операцій. І задекларували до сплати бюджету близько 1,5 мільйона ПДФ та близько 300 тисяч військового збору. Далі 1125 громадян задекларували дохід від прийняття у спадок або прийняття у подарунок різних об'єктів. Вони задекларували 115 мільйонів доходів і відповідно до сплати бюджету. Сплатили до бюджету 4 мільйони 700 гривень. З доходів фізичних осіб і 1 300 000 військового збору. Напередодні новорічних свят миколаївські рятувальники влаштували рейд у святковому містечку на Соборній площі. Рятувальники перевірили наявність у працівників святкового містечка вогнегасників та їхній стан. Не понял.
Рятувальники нагадали працівникам новорічної ярмарки про необхідність правильного поводження з електричними приладами. На згадку залишили інформаційні листівки. Працівниками головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводилось комплекс заходів, направлений на забезпечення належного протипожежного стану під час святкування Дня Святого Миколая та новорічних свят. Дана робота проводилась на площі Соборній на святковому ярмарку. Під час проведення бесіди з людьми доносились основні вимоги правил пожежної безпеки, вимоги правил до електрообладнання, проводились інструктажі в торгівельних павільйонах з їхніми керівниками, перевірялись стан первинних засобів пожежогасіння. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 17:00, а я прощаюсь з вами. Гарного дня!